Вперше у новій даті та вдруге в умовах повномасштабної війни. Українці у всіх куточках світу сьогодні, 27 жовтня, писали радіодиктант національної єдності. В Ужгороді в ліцеї номер 4 зі словацькою мовою навчання старшокласники вже традиційно доєднуються до великого світового всеукраїнського мовного флешмобу. Дороги України переплутані нитки любові, подекуди перерубані, але знову зв'язані у вузол, аби бути ще міцнішими. Текст для радіодиктанту називається «Дороги України». Його авторка, поетеса і перекладачка Катерина Калитко. Озвучував твір актор театру та кіно Олексій Гнатковський. Вчителька української мови та літератури зазначає, що цей диктант не стільки для перевірки грамотності, скільки для того, аби дати можливість об'єднатися навколо нашої мови. Мова – це кордон. Мова дуже важлива, і тепер дуже багато людей усвідомлюють це, і, звичайно, російськомовні, будучи, переходять на українську мову, вивчають її ретельно, набираються досвіду цього мовного. Хто сміливіший, той одразу почав це робити, хто трішки якось йому некомфортно, то десь там трохи позаду йде, але все одно ми маємо вийти на той рівень. Школярі ж додають, цьогоріч текст не складний. Проте у кількох реченнях були питання щодо пунктуації. Цьогорічний диктант дуже сподобався, тому що він не був коротким, та ми всі його чекали, ми кожен рік його пишемо. Щороку наша школа і вся Україна пишемо цей радіодиктант національної єдності, який дає відчуття дійсно всієї країни, що ми всі разом пишемо його, і це таке почуття всередині, це дуже надихає і підбадьорює. Ні, складно не було, я не переживав. Думаю, інші так само. Так, інколи були слова, які не знала, як написати, але потім згадувала всі правила, які нас вчили наш класний керівник і вчитель української мови та літератури, і написала. Тому надіюся, що все правильно і не буде дуже багато помилок. Для всіх, хто не встиг на пряму трансляцію, записи будуть доступні на YouTube-каналі Українського радіо та на Facebook-сторінках Суспільного. Текст радіодиктанту оприлюднять після того, як його учасники надішлють свої роботи на перевірку.